Так, друзьяки, всім привіт, Борька теж радий. Ну що, прошу вас до себе в гості, буду показувати, що мені подарили і підписники, і хороші люди на Новий год, і чим мене шокувала барашка. Пошліть в гості. А так ми готовимо дрова, щоб підтаплювати зимою у мастерської, ну як будуть морози сильні. Вчора приїжджав Руслан, хай відкрито вік. Руслан із Рустамом. І ми вчора гуртом, ну Русик потім уїхав, правда, і ми з Рустамом зробили ось оцю столешницю повністю, як я хотів, на всю длину з нижньою полочкою. І зробив він вікно, заглушив і змонтував витяжку, як я хотів. Ну, правда, ще тут хочу поставити автомат такий, щоб включати-виключати. Так воно все поки так. Ну, все робить, витягує так, що якщо ми закриваємо двері з мастерської, а включена витяжка, тяне через трубу воздух, через котел, коротше, тяне дим. Треба, щоб був приток обов'язково. Так от, витяжка дуже, ну, дуже хорошо тяне. Це мені витяжку оцю колись подарив дядь Саня, сварщик. І я її зробив поначалу, типу, як дучик на пол ставиться, ну як жарища десь в сараї поставить. А це ж я купив літом, показував, яку туди дуйку в сарай мощну, а сюди цю поставив. Нормально, це ще тих времен, двигатель, вентилятор, хорошо робить, все отлично. Так, ну це все понятно. Потім, що ще по мастерської? Ну, як ви бачите, поміняли. Ну, це вікна я давно вже міняв. Все відкривається. Зробив, щоб був проток воздуха, якщо там, допустимо, літом робити. І так, як я казав, і тут ми теж поміняли, гнилі оці рами повикидували. І так, як я казав, що це будемо глушити, ми так і зробили. Два ОСБ, а всередину напхнули вати. Вата в мене оставалася ще з сарая. Столик оцей став сюди металічний, тут у мене вже є тиски сюди, середні, нездорові. Тут будуть стояти пару станків, отут і тут. Ну і так у мене ж теж станочки є, де щось проставляю, ну бо це ж треба провести світ, розетки поробити, все поробити. Коротше, є ще з чим зайнятися. Дивіться, це мені подарив Рустам. Русик привозив, отака підставка із цепок чи цепка. І ось отакий. Опа. Пеньочок. Отак. Нічого ще не закріплено, не де нічого. Ось отакий пеньок. Пеньок стягується на стяжку різьбою. І отакий от бандаж, шина прокручена, везде стягнута і прикручена. Поварені отакі ліпістки. Зараз покажу, зачем. Зараз я занесу. А ви скажете, правильно чи ні? Я сам удивився. Ось, к примеру, у мене картонка. Оці ліпістки для того, рубаєш мелкі кості. І картонку вставляєш отак сюди і по кругу. Кості рубаєш, розлітається і в картонку б'ється. Ну просто, що картонка мілкувата, ну як, не дуже така, щоб ось отак. Раз у ліпісточок сюди, отак. І все по кругу. Рубаєш, і воно тюк-тюк-тюк, і нічого не відлітає. Бо любі костяшки рубаєш, ну відлітає, треба держати. Тихенько так не сильно рубати, щоб далеко не полетіло. А так тепер, ну я вам скажу так, мені його якось і жалко на ньому наче рубати. Я думаю, може мені його туди віднести, на ньому сало різати. І взагалі, як я вирішив, що цей пеньок я поставлю на другий пеньок, а цю підставку ми на неї поставимо здоровий, красивий якийсь цвіток. Там будемо ще достраювати, де в нас кімната для м'яса, а то будемо достраювати там щось
І там можна таке, або просто зробити стулочку якусь, або підставку. Бо воно все одно для пенька, на якому рубати м'ясо, вона жидкувата, вона не пойде, вона буде пружинити. А я поставлю, в мене ж є здорові такі пеньки, на пеньок оцю. Все шліфовано, все повністю пропитано маслом. Все, бачите, ну просто як стекло. Оце робив Рустам. Спасибо тобі, Рустам, і за допомогу, що ти мені вчора допомагав, і кілька днів назад подарив отакий пенюк. Потім один підписник, не будемо казати хто, може і не хоче, щоб називали, дивився відео, де я жарив шашлик на новому мангалі. І прислав нам ось отакі шампура, дивіться. Шампуряки які. Здорові, широкі, в мене шампура маленький і узенький, воно м'ясо крутиться. А тепер у мене мангал вже здоровенький, буду отак ось м'ясо назинати і все. Отак. А він ще й писав, Віки, ширина мангала і длина мангала. Я думаю, навірно, він хоче собі такий зробити. А потім Віка каже, що нам відправили посилку, ми забрали, а воно вуаля. Отакі шампура. Ну так, да, жалко на цьому пеньку рубати, да? Ну так. Да. Так же, що ми хочемо? Спасибо нашим підписникам і всім, хто нам щось дарить. Ну, подарив. Не дарить, а подарив. Це таке діло нужне. От пеньок, ну, нужне діло. Шампура просто необхідні. Підставочка для пенька. Теж задействуємо її в нужному направленні. Зараз розгрузю, щоб вам показати. Отак. Що я думаю далі робити? Отута. Віка вже пошила, ось вони. Отакі от шторочки. Вчора вона вечором сиділа, штопала. Я їй лично допомагав розв'язати в длину. Ось отакі пошила. Проволоку сюди треба вдіти. І ось сюди. Отак буде на проволоці їздити кожна шторочка. Зачем? Я як роблю з сокирою, іменно топоріччя, тут пиляки дуже багато. Я ж із-за цього поставив вентилятор, що прямо аж задихається. А так я включив витяжку, все буде витягувати, двері приоткрив приток. І все. І щоб пиль в мене не залітала, тут буде лежати інструмент, всякі саморези, заготовки там. Те все ось буде закрито. І пиль туди не попадати. Воно буде закрите аж от сюди, сюди, і маленьких там у нас ще, ну, до кінця. Щоб інструмент не закидувало. Бо я ж тут робив, це я все виніс сюди, тут було все завалено, щоб це зробити. І показало, що треба все закривати, щоб пиляку зверху убрав, вимів, так все повимітав, все чисто, хорошо. Пенька тут не буде, це я просто вам показую. Тіски в мене здорові є, вони вон там у мене на пеньку прибиті. Мені удобно на цьому пеньку, там є определені роботи, які мені удобно тут производити. А менші вже будуть на тому слісарному столику. Тут станочки гнуться, ніде нічого не треба. Стіл зробили з отих шальовок, що я познімав їх, от мозки були залиті вокруг сарая. Я їх зняв тоді, щоб не мокли, положив. Все, що грязне було, чорнове в бетоні, туди використовував. Все, що таке більш-менш чистеньке, ось сюди на полочку, сюди. І зверху ще плюс, тут так само йде шальовка. І зверху ще ОСБ. ОСБ теж подумав, що якось оця пиль грязна буде, все позабивається і потім буде все грязне, то купив баночку отакого недорогого лака, щоточку, і все вскриємо пару раз, щоб мусор туди не напитував, щоб можна було вимів та й все. Ну, думаю, отак. Все показав, все розказав. Тут у мене теж оце місто, не просто так. Тут теж я вже купив, стоїть в другому місці, потім буду показувати, робити обзори. Все, тепер у мене все є, ну, що мені треба було, тепер треба все окультурить і починати тут вже повноцінно робити. Бо я тут робив, положити ніде. Приспособ ніяких нема, так у мене буде вже намного
проще. Двері я теж поміняв. Убрав ті, що в мене були з ДВПшки прості, поставив оці, що Ігор мені прислав, двоє штук. Одні сюди, одні ще лежать, ждуть свого. Я їх підігнав, ці двері, вони нормально підійшли, там треба переробити тут. І потім, я думаю, весь всю мастерську будемо обшивати металом і поміняємо, ну, може, поміняємо кришу. Не вийшло, цих проходимо. Не вийшло чого, то, що вчора ми робили з Рустамом і Русиком. І вони уїхали, а я вже бачу, пішло молоко в барашки. І думаю, не буду навіть, я хотів вчора зняти ролик. Тюлені. А де ви, тюлені? Треба воду поспускати, да? Подкручувати отут, а хай спускається вода. Отак. Ну диви, яка жарища оттуда, да, йде? А, і дивись, ось тут нема нікого. І потолок, бачиш, мокрий є вік? Чи це він не мокрий, він такий є? Так як посирів трошки, так? Да? Ага, от, нема свиней, і потолок трошки зверху посирів. Може того, що оттуда жара йде, так сюди витягує. Коротше, непонятно. А тут закручено, ну не буде, воно через оцю все стече. Зараз я отак, опа, о, отак, і воно все стече. Тут наші, ого, тут жарище яка. Ну так, да, жарище, ого. Все, це хай стіка, як ви бачите, друзі мої, нічого немає, все підчисту убрали. Все реалізували, все хорошо. Тепер треба ним займатися, вимивати і може тут відкрити вікно, щоб туди свіжий воздух, воно не так буде сиріти. Чого воно сиріє? Тут аж походу нікого немає, воно почало сиріти. Треба розібратися, чого воно так. Чи може що яма повна через двері, да? Не знаю. Оце, друзі, управили, зараз будемо чищати у тачку. Тачку оставляємо, завтра утром догружаємо і вивозю раз в день. Давайте насипемо гіті і зіті. Спрашували гіта і зіта, откуда вони в тебе взялись? Ну що ж ви так погано дивитесь канал мій? Гіта і зіта – це діти київлянки. Київлянку вже з'їли, нема, люди забрали і з'їли. Оце темна. Гіта, ото світліша зіта. Ідемо далі. Вчора вечором, після того, як ми закінчили робити мастерську, я хлопців провів, пішли сюди, управились вечором, пробую молоко, у барашки пішло молоко. Ну, думаю, часов... Да, це вже часов було. Ну, думаю, зараз туди-сюди і буде опорос. Приходимо ми в 10 часов, пішли вік туди. У 10 часов вечора, проху ночі, три порося бігає. Ми що, по обичній технології відгородили, шиферина ось у мене є спеціальна, і кинули під лампу три порося. І все, і до 2 часов ночі, почала третього, до півтретього, 6 поросят, все, нема, 2 рази окситоцин колов. 6 поросят і все. Бачу барабан, отакий вік, я кажу, штук 20 буде, 25. Ну тільки 6. І я кажу, вік, давай, відкриваємо їх, ми їх відкрили, вони побігли до неї їсти. І пішли, кажу, спать, бо це буде до утра. І зараз на другий день, я вже часу. Зараз ми управляємося вечір, ну грубо говоря, сутки пройшли. Вийшов ще один порося, ось, неживий. І того, виходить, зараз ми пересчитаємо, бо там, по-моєму, додавалось. Ітого, виходить, утром ми 3 викинули,
три штуки. Це четвертий, хто не живий. І 16 або 17 живі. Оце свиноматка, барашка. Йоркшир Вандрас. Скільки я її? Три рази закрив, третій в неї опорос. Третій. І в неї всі отак 20 штук. Хоч перший опорос, хоч другий, хоч третій, всі в районі 20. Другий був 22, перший, по-моєму, 20 чи 19. Оце зараз треба считати. Ну вже точно 20, бо утром я посчитав, що їх 15 чи 16, так? Да? І три було. Це 19, ось вийшов, походу, 20. Я їм кинув дві лампи, бо їх багато. Ми всім кидаємо одну і їм вистачає, а тут не вистачає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тут шість, все. Тут шість штук закрили вопрос, а тут... Там шість, сім, вісім, дев'ять. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ну, 16. Получається, ото один тільки вийшов, їх не добавилось. Іди сюди, грійся. Де свинка? І дуже багато, що я замітив, свинок. Оп. Вони, ну, як сказати, не маленькі, не маленькі. Нездорові, ну то обичні середні спать поросята. Хоче. Спати хоче. А воно ж тільки народилося. 6 суток нема. Спати хоче, так? Да? І барашка у нас F1. Йоркшир Вандрас. І покрив я її йоркширом. Перед цим я її крив дюрком. Ото в середній клітці її поросята. А зараз покриті йоркширом. Вона їх кормила всіми. Днем приходили сюди, я їх забирав від гаражу, щоб вони привикали до тепла. Потім опять відпускали. Нормально. А це вона, я так зрозумів, зараз опоросок закінчився. Я її ще сьогодні утром вколов окситоцини. Оце вийшло порося одне. Я думаю, вже опорос пройшов. У неї схваток немає нічого. Вона зараз прийде в себе. Ми ще вколуємо її на всякий случай окситоцини. Ні ускладнень, ніяких не було. Просто опорос. Вона... То буває в неї опорос бистрий, настріляла за 40 минут, за час, і все. А от як вчора почався, оце тільки сьогодні, виходить, закінчиться сутки. Свиноматка, як лежить отак боком, оце більше метра ширина станка, якраз притірку їй вистачає. І то тут, виходить, більше метра це тут, а тут ще шире. Ото їй вистачало, тобто дуже огромно. В такі станочки вона не влізе фізично. І вчора лежить барашка, пороситься, і лежить, спить манюня. Манюню ви знаєте, свиноматка, що порвалася. От барашка, я так посчитав, манюня як одна четвертою була барашка. Тобто чотири манюні – це одна барашка. Свиня реально півтони. От вчора на вид було. Сьогодні вона вже розпоросилась, то трошки менше. От що ти кричиш, біжиш туди, грійся. А, ви після сюди бігаєте, молодці. До порядка зразу привикаєте. О, теж. Як не візьми, свинка, свинка, свинка. Уші як локатори. Локатори, вуха, локатори. А? Йоркшири? Оце. Так держать. Такі нам нужні. Такі нам потрібні. Ідіть, вона не хоче вас зараз кормити, вона приходить в себе. Води попить. Ну так, і води попить. Бачиш, вони... І там туляться, Віка, і тут туляться. Їм хватить міста. Зараз пройде днів 5-10 і хватить. Її сестра Машка, що у нас вийшло, що дійшла за два дня чи за день до опороса, теж ми в неї вважали 20 чи 21 чи 22 пороса. Вони отак і приводять. Оце що вона, що Машка. У Машки серце не видержало. По 20 штук, це в них обичай. І витягують. Оце їй зараз, якщо вона нікого не придала, це скільки є поросят, вона всіх витягне. Ні підкормку не треба, нічого. Ну, бачите, вони дуже тучні, і нагрузка йде на серце, що вони здорові. Та не мішай. Отак. Поняли? Оце такий подарок мені зробила барашка перед Новим годом.
Вика так и планировала, рассчитала, что каже, давай начнем вырезать тюлени с нижней партии, ну, а та, что на щелях, зараньше, посчитала понедельно, чтобы мы закончили вырезку тюленів перед опоросом. И мы закончили всех тюленів, все продали, спасибо вам, не буду цього рассказывать, бо все моніториться. Спасибо вам всім, все розійшлось, все до последньої жиринки, белинки, шкварчинки, салинки з часником, смальчинки, все. Ви просто в мене, ну, таких ніде нема. І все пройшло, все реалізували, день віддихнули ми, да? Ну, як, робив мастерську. Ну, да, я там мастерську, ну, все, віддихнув. І все, і ось опорос. Опорос пройшов, слава Богу, спасибо Господу. Дай Бог, щоб вони жили здорові, щоб все в них було хорошо, щоб нікого не придавило. Ну, а там як буде, так буде. От одна свиноматка приплодає, як 2-3 свиноматки простушки. Вона встать хоче і боїться, так? Да? Вона ще як у неї йде опорос або поросята рядом, вона практично не встає, щоб їх не придавити. І ми як вчора уходили, я кажу, Вік, пішли. Я знаю, що вона не встає, вона не підривається, не перевертається, нічого. І оце ж вони як рядом, вона і встать боїться. А ми зараз їх перекриємо, і вона встане поїсть, води поп'є. Вони її не будуть тривожити. А ми її зараз перекриємо, на дві клітки поділимо, чи на одну і все. На одну. Ні, зай. Вона ляга, наоборот, кормить. Виправляй ножку, виправляй, барашечка. Іди, іди, іди. Так, бойні не устраюйте. Ідіть туди. Ми зараз їх закриємо. І хай вона часа два одних віддихне. Ну, хай поїдять, полажуть, попищать. І пищать бігає, да? Їх так багато, як ковер якийсь. Ну, коротше, так. Приводимо. Факти. Цю свиноматку покриваєш перший раз, первіску, другий, третій раз. Саме менше, це там 14-16 поросят, к примеру. Це така оця свиноматка, така тюльпанша, така безім'янна, така волосинка. Береш отаких свиноматок, як манюнька, обіжянка, київлянка, що її нема, дочка київлянки, манюніна сестра. Безпантові свиноматки. Одна така свиноматка заміняє трьох свиноматок. Це реально факт. Тільки ви кормите три простушки, чим одну нормальну, і все. Ось, куча етот. Я знаю, що вона практично їх не придаве, вона дуже осторожна. Молочна лінія битимуться, отаке творитиметься, але всіх вона витягне реально. Не треба ставити молоко, не треба нічого. Ну, предстарт я буду ставити із 20-го дня. Вони не знають, куди йти. Та знають вони, куди йти. Вона їх так багато, да? Вона ще другий ряд же ж не повертає зараз. Їй ще важко, воно ще... Вони просто пищать, що таке движення, ну... Самий здоровий пищить, ти бачиш? Віка, це ота свинка, що ото кричала, поняв? Оця, що третя була. Ні, там мені. Воно ночі було, не пам'ятаю. О, чого ти кричиш? От, об'ясни нам зараз. Чого ти кричиш? Дівочка. Тут всі в основному дівчата. Ми. О, бачи, кричить на руках. Ми. Біжіть сюди. Біжіть. Вони зараз трошки підростуть і будуть її вимя піднімати другий ряд. Вона ще ж тільки-тільки опорос пройшов. Іди, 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 отак, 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 вам поможу трошки, отуди на нижні йдіть, на нижні. Вони зараз поймуть, що там нижні є, і ой, і зараз аж отак перевертатиме, зараз пройде днів 5. Вони зараз що їм треба, їм трошки, воно з'їло, пийнуло трошки і все. О, просто, просто пищіть і все. Хтось этот. Короче, отак, друзі. Отак у нас, отак поздравила барашка. Ну, мені шо, що я її оце ж старався
покрити ерширом, щоб мені оставити ще собі на свиноматок. Бо вона реально тучна. Ну ось. Ось зніми зверху, Вік. Свиноматку. От, біля мене. От, щоб ви розуміли, яка свиноматка. Голова її там закачується, ніс. Вона більше 2 метрів. І гляньте, ось 150, може чуть більше кілограм. 150 і гляньте тут. Оце півтони реально. Барашечка. От бачите, яка ця свиноматка. Що таке станок? Ось вона лежить, а вдруг би була буйна. Як її уколоть укол? Як... Буває буйна. Вона взагалі буйненька. Це що порос пройшов, вона типу як спокійна. І ось дивіться. Так це здорова свиня. Це та, он, да, 250, теж здорово, до 300 волосинка. А це ось 100, 150, 170. Вона більше нюрки. Ну, коротше, що я показав вам, як кормежка проїздить. Їдять усі, воно одне смоктане, друге толкне того, поїдять. Ну, а там хто дійде, то дійде. Все хорошо, що пройшло хорошо. Живі, здорові, понятно, теж без убитків не буває, ну їх теж дуже багато не треба. Воно все своїм, якби все, хто треба, дійшов, хто треба, остався, це таке діло. Так, друзі, а вам всього самого найкращого, з наступаючим. Мира, здоров'я, добра. Пока.